Вакцинальна кампанія триває. Сьогодні, 20 квітня, щеплювали працівників та підопічних Мукачівського дитячого будинку-інтернату препаратом Pfizer, який вчора доставили в наш край. Заклад став першим на Закарпатті, де використали саме цю вакцину. Ми на сьогодні не маємо хворих на цей діагноз, але чужої біди не буває. Ми вдячні тим системам, які направили сьогодні до нас для прививки. Чесно признатись, діти по-різному все зустріли і працівники, але ми повинні робити все, щоб зберегти здоров'я дітей, захистити і не допустити розширення ось цього недуга. Серед бажаючих щепитися як підопічні інтернату, так і працівники закладу. Першою отримала дозу вакцини заступник директора Вікторія Сеньковець. Підтримую вакцинацію. Перша дала згоду на вакцинацію у зв'язку з тим, що це збереження нашого життя і життя наших вихованців. Тому що я найбільш контактна особа із зовнішнім світом і дуже часто багато контактую з вихованцями нашого закладу, тому щоб уберегти свій здоровельний стан і їх, я за вакцинацію. Перед отриманням вакцини медики детально опитували про перенесені хвороби, чи були колись ускладнення та побічні реакції. Усього в закладі зголосилося щепитися 84 особи. Більшість, каже, виступають за вакцинацію. І не тільки від коронавірусу, а й від інших хвороб. Я є лікар Мукачівського будинку-інтернату і в числі перших вакцинувалася вакциною Pfizer, тому що мусила показати і приклад для як для колег, так і для підопічних нашого будинку-інтернату. Щоб не захворіти, ну і для самозабезпечення, щоб і сім'ю не заразити, і наших колег, і підопічних по роботі. У 2019 році ми на початку року у квітні місяці вакцинувалися всі. Вакцинувалися як працівники, так і підопічні від корі, а у жовтні місяці від дифтерії. Після введення препарату упродовж 30 хвилин працівники та підопічні перебували під наглядом лікарів. Кажуть, радіють, що дійшла черга вакцинації і до них.